Власне бачення України майбутнього в малюнках представили діти з різних громад Черкащини. Мистецька подія відбулася за ініціативи народного депутата Андрія Стріхарського. 8 відібраних картин переможців поїдуть в Київ. Там їх підпишуть посадовці і виставлять на благодійний аукціон. Частину зібраних коштів спрямують на допомогу Збройним силам України. Отут зображено, як начебто козак захищає село чи місто в давнину. Тут зображено старе давнина, саме глиняні хати, і це символізує наче минуле, а козак символізує саме героїчне, як він захисник народу, сім'ї, друзів і так далі. І це значить, що якщо ми забудемо, наприклад, про своє героїчне минуле, то в нас і не буде ніякого майбутнього. Роботу юної художниці високо оцінили під час конкурсу малюнків, що відбувся в Городищенській дитячій школі мистецтв імені Гулака Артемовського. У конкурсі взяли участь картини з Городищенської, Корсунської та Катеринопільської громад. На кожній із них діти зобразили своє бачення повоєнного майбутнього країни. Дуже вдячні організаторам конкурсу, що вони організували такий захід, і ми з радістю дізнались про нього і прийняли участь. Діти, коли зображували свої картини, кожна дитина, відчуваючи цей біль, смуток України, висловила це все на картині. Більше 2 годин тривало обговорення всіх деталей і художніх особливостей малюнків. Журі, до якого увійшли професійні художники, митці, діячі культури та представники громад, зрештою визначилися з переможцями. 8 картин, які отримали найвищі бали, передадуть до Офісу президента та у Верховну Раду. Там їх підпишуть народні обранці і виставлять на аукціон. Отримані з продажу кошти передадуть на Збройні сили України та юним художникам. Дитячі роботи, вони настільки особливі і самобутні, що дійсно важко знайти і переможців. Тому тут ще декілька категорій дітей, є і молодші 7 років, 9 років і 14, тому було ще важче зробити вибір. Ми вибрали, я як живописець більше дивився, чесно кажучи, не назву, а більш на кольорові відношення. Професійно хотів вибрати самі більш талановиті роботи. До поважного журі долучився і народний депутат України Андрій Стріхарський. Саме він ініціював цю подію і доклав багато зусиль для її організації. Одну з картин народний обранець нещодавно привіз в Україну з підписами і словами підтримки від європейських лідерів. Політик переконаний, що такі заходи надзвичайно потрібні зараз і дорослим, і дітям. Ми дуже раді, Господь Богу, що тут в нас спокійно все, але все ж ми бачимо, діти читають, діти все бачать своїми очима. І ми хотіли побачити, як зараз, що в дітей уявлені, що таке війна, і вони зрозуміли, ми зрозуміли, згідно їхніх малюнків, їхніх описів, що діти дуже сильно переживають за Україну і прагнуть до світлого майбутнього, те, що ми бачимо зараз на цих картинах. Під час обговорення журі відзначило, що майже всі картини намальовані в світлих тонах. Це свідчить про те, що діти вірять у перемогу і сподіваються, що вона буде найближчим часом. Тож будемо вірити разом з ними. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу Ільдана.